Esperandula. Чого си? Серцо ваше прядь буде зо мня. Іди вон до мілочки. До Сперандула? Опс! Сприхядям, бо трудность ся замоцніла мене. О, та не правда. Бо запрягнуть сам ніхала вас. На тарас, то всяк зна прав'ять. І ласку к вам рнуть. По правда? Ту, гопсніте. Гопс? І набой нашей піте ласки. Я сам! Я сам! О, Десперандула! Я сам! Я сам! О, я сам! Бо, Десперандула, я ручку вашу в близькій хвилі пойме. Ту, піте к здрав'ю моєму! Десперандула, на вашу красность и что то Рулан до війні, фрезера! Це хоробка сумніва!